тут зібрані абсолютно різні наволочки. Деякі вишивала моя прабабуся, деякі її сестра рідна, вона ще жива, слава Богу, їй 90 років. Деякі моя бабуся. Всі думали, що найкращий подарунок – це вишивка, зроблена своїми руками, і туди вкладали собі якусь конкретну емоцію. Вишито або ініціали, або якась зашифрована молитва –